Ось 5 копійок. По 5 копійок. Ось по 2 копійки. Черкащанка Ольга Занора перераховує монети, які сьогодні обміняє на купюри в банку. Жінка розповідає, що користуватися ними незручно. Кошельки тріщать від мелочі, і зараз в магазині вже не хочуть їх приймати. Раніше розраховувалася я ними. Ну, і, а потім потихеньку і насобиралося. Вроді як хотіла насобирати і комусь у подарок дати. Опісля перерахунку дріб'язку жінка пішла до банку, який розташований найближче до її будинку. Пенсіонерка збирала монети номіналом 1, 2 та 5 копійок 3 роки, інші обмінювати не буде. 25 в мене залишилось, і по 50 залишилось, і по гривні я збираю. З 1 жовтня монети не прийматимуть під час розрахунків за товари та послуги, а Національний банк України почне вилучати їх із готівкового обігу, розповідає заступник голови Національного банку Сергій Холод. І додає, згодом планують вилучити деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Пенсіонерка Марія Лихоманова розповідає, що монети у гаманці не носить. Монетами я користуюсь, як мені дадуть здачу в магазині. То я стараюся їх швидше сплавити, щоб вони в мене не були, тому що дуже неудобно ними користуватися. Що даси її за одну копійку або ще десь загубиш, дуже маленькі, дуже такі невзрачні, погано їх видно, та ще й нам, старикам, треба придивлятися добре. Нагадаємо, що рішення про виведення з обігу монет номіналом 1, 2 та 5 копійок ухвалили 25 червня. Також Нацбанк цьогоріч 25 жовтня вводить в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.